Восьмирічна одеситка Катруся понад усе полюбляє малювати і танцювати, а мріє про великий сімейний будинок. Два роки дівчинка займається бально-спортивними танцями і має вже чималі здобутки. А от малювати Катруся почала ще зовсім маленькою, називає це своїм хобі. Юна художниця розповідає, що найчастіше починає малювати, коли їй стає сумно. Рисую, у мене грусть постійно проходить. Та у своїх роботах юна художниця сум не показує, адже використовує тільки яскраві кольори. Рисування – це передати своє настроєння. У мене завжди хороше настроєння, я люблю все ярко, красочно рисувати. Але іноді я люблю нарисувати дощик, коли там йдуть люди по дорозі і дощик. Не дивлячись на зовсім юний вік, дівчинка вже має великі плани на майбутнє. У мене зараз поки творчество – це хобі. Но потом я хочу еще стать дизайнером, чтобы что-то рисовать. У меня есть даже тетрадочка, чтобы я платья всякие рисовала. Творчу натуру дівчинка перейняла у своїх близьких. Василь Колпаков, дідусь Каті, колишній журналіст. Після завершення кар'єри почав писати книжки. Він давно мріяв створити книгу без дотримання загальноприйнятих норм. Творчість онучки допомогла Василю Колпакову зважитися на такий крок. Я все время ходив з тяжелою головою. Художник, де я візьму гроші? Це ж персональний художник. Я побачив, що це може. Це ж те, о чому я писав. Вона нарисувала, причому легко. Так з'явилася ідея створити книгу з казками, де в якості ілюстрацій використали малюнки Катрусі. Вона вміє грати красками і деталями. На комп'ютері деякі вроді аляповато зроблено. Бросиш, як случайно бросив на екран, букет, а він заіграв зовсім другий. Тобто вона робить такий мізер, а потім він і грає. Я от це замітив, як верстальщик. На перших сторінках книги розмістили передмову, де описується ідея створення книги. Тут вмістили 5 авторських казок Василя Колпакова. Дідусь з онучкою працювали над книгою близько 2 років. Книга побачила світ накладом 300 примірників і видалася за власні кошти родини. Наразі за продажу книжок отримали вже близько 600 доларів. Такий проєкт не залишився без уваги професіоналів. Це новітній підхід до книговидання. Це те, що треба нашій молоді. На думку Юрія Работіна, всі батьки повинні цінувати те, що роблять їх діти і онуки, адже найчастіше саме вони говорять істину. Я хотів би нашого відомого українського письменника, поета Володимира Володимировича Курбата подарувати тобі цю книжку. Вона тут на англійській мові і українській мові з перекладами. І тут є вірші Станіслава Стриженюка, дуже відомого українського поета. Так що це тобі. Спасибі за твій талант. Я думаю, це тільки початок. Книга перша, але вона сказала, що десь 10 книжок вийде. Аліна Красильникова, Анастасія Доманська, «Факти».